Україна-21 розуміє усі можливі сценарії, знає, що буде робити у відповідь за будь-якого розвитку ситуації. Ми не боїмось, бо у нас є неймовірна армія і неймовірні захисники. Чи готовий світ до вирішення складних задач? Чи перестане він у випадку широкомасштабної агресії з боку Російської Федерації ховатись від неприємних питань, зокрема щодо Ради безпеки ООН, Парламентської асамблеї Ради Європи, Північного потоку-2? Нашим громадянам потрібні чіткі сигнали, що на 7-му році війни країна, яка цінує життя своїх людей, є щитом для Європи, отримає підтримку не просто як партнерів з трибун, а як гравців однієї команди, безпосередньо на полі, плече до плеча. Господин Путин, я готов пойти еще дальше и предложить вам встретиться в любой точке украинского Донбасса, где идет война. Слава Украине!